ласкаво просимо до Херсону на фаворит арену, де сьогодні тут відбудеться шостий матч півфінальної серії плей-офф Української хокейної ліги «Парімач», в якому зійдуться хокейний клуб «Дніпро» і «Кременчук». Логічніше було представити також і воротаря «Дніпра», який зараз тим паче у грі. Це Олег Петров, в нього номер 52-й, незмінний воротар «Дніпра» у матчах на виліт. Гриценко, Хрішпенц і кидок, і добивання, порожні ворота! Як не влучає зараз Гриценко, друга нагода у нього для того, щоб відкрити рахунок. Перша більшість для «Дніпра» у цьому матчі. «Дніпро» другий за реалізацією у плей-офф, 20% рівно, кожна п'ята більшість закінчується взяттям воріта. Додаткові трибуни за воротами були встановлені на арені «Фаворит», кожна з яких вміщує приблизно 80 вболівальників. Центральна трибуна розрахована на 430. Згідно офіційної інформації, Кременчук відкриває рахунок на 5-й хвилині другого періоду, виходить вперед і все ж таки досягає свого хто? Капітан Тимур Гриценко, який дуже наполегливо йшов до цієї мети. Дніпру відступати вже немає куди, шансу на помилку також немає. Що ж тут сталося? А ось така гра ліктем сталася від Андрія Жвачкіна. Грицьких по борту. А ось і Єфімочкін. Все ж таки грає він, а Дніпро закидає. Один пас вирішує долю епізоду. Одна помилка. А зараз ми в Херсоні, де рахунок 1-1. І Дніпро заходить до чужої зони, щоб закинути. Білоусов розряджає гармату від синьої лінії і ледь не розриває сітку. Але конструктив потрібно витискати. Янишевський на одну, на іншу руку перекладає шайбу і кидає з-під захисника далеко з воріт. Викочується Бояршинов в атаці від Кременчука. Кидок з-під захисника, не доходить шайба до Петрова. Дійсно, в район Шолома шайба прилітає. Атака продовжується, де шайба, ми її не завжди бачимо. Ось вона і рятує Петров свою команду двічі. Ось він, повтор. Боже мій, як тут Петров витяг цю шайбу? Вона просто в нього влучила. Чи він зреагував після кидка Кисельова? Добивання вже не було настільки небезпечним, а ось перший кидок.